Привіт, YouTube! Сьогодні я розкажу вам про одну книгу, яку я прочитала достатньо давно, ще на початку літа, але у мене все ніяк не виходило зняти і викласти відео. Точніше, я зняла відео, але воно мені не сподобалось. Коротше, важка доля блогера. Розкажу я вам про роман американської письменниці Донни Тарт. Російською він називається «Щегол», а українською я не впевнена точно, як його переклали, бо у мене була можливість прочитати цю книгу лише російською. Поки мене не було вдома деякий час, книга втекла від мене, її кудись забрали, і тому я не можу вам показати матеріальний об'єкт, і тому вам доведеться просто повірити мені на слово, що вона дуже об'ємна і дуже велика. Я читала в двох томах, є ще варіант, просто одна велика книга, я бачила в книгарнях. І, звичайно, коли ти бачиш такі розміри, ти спочатку трошки в шоці від того, скільки тобі її треба прочитати. Але мене якось це не особливо злякало, що дивно, і я одразу приступила до читання. Не можу сказати, що мене з перших сторінок захопило, але потім з кожною новою сторінкою я все більше і більше закохувалася цю книгу. Я знайшла книги Роберта Гелбрейта, які по розміру більш-менш відповідають розміру моїх двох томів «Щегола», тому приблизно так. Я пам'ятаю, що на звороті книги було написано, що Донна Тарт писала її 10 років, що вона отримала за неї пуліцерівську премію, і що цю книгу називають епічним полотном про силу мистецтва. Отож, в цьому романі розповідається історія одного хлопчика і історія однієї картини. Історія починається в Нью-Йорку в дощовий похмурий день. 13-річний хлопчик Тео Декер йде зі своєю мамою до школи, куди її викликали через його погану поведінку. Сильний дощ застає їх в дорозі, і вони заходять в музей, щоб перечекати дощ і помилуватися картинами голландських художників. Однією з цих картин є картина художника Фабріціуса, яка називається «Щегол», на якій зображена маленька пташка, і ця картина відіграє в книзі дуже велику роль. Так стається, що в музеї трапляється вибух, і мама Тео гине. І далі, протягом всієї книги, ми бачимо життя цього хлопчика без мами, наскільки йому важко без неї, і наскільки ця трагедія повпливала на його подальше життя. Я не буду багато розповідати, щоб не спойлерити. Ми відслідковуємо його життя від 13-річного до 30-річного віку. Історія життя художника, який намалював цю картину, і історія Тео, вони чимось схожі, вони дуже цікаво перегукуються між собою в книзі. Мені місцями було настільки сумно читати цю книгу, що я впадала в якісь такі дуже депресивні настрої дуже часто. Я не скажу, що мені було цікаво протягом всієї книги. У мене була така хвиля нецікавленості, я б сказала. На початку дуже довго розкачувалась, в'їжджала хто, що, де. Дуже швидко все пішло вгору, сюжет пішов вгору, і мені було неймовірно цікаво. На середині книги першого тому якось знову мій інтерес почав спадати трохи, потім знову пішов наверх і так далі, аж до кінця. Але однозначно книга тримає тебе в напрузі, тому що дуже цікаво дізнати, що ж буде з картиною і що буде з Тео, і як він буде жити своє життя, куди він врешті-решт прийде, ким він стане і так далі. У Тео також є друг Борис. Він, до речі, має українські і польські, і російські, по-моєму, коріння. Дуже цікавий персонаж. Вони разом роблять дуже некласні речі. В 14 років починають дуже багато пити, курити, вживати наркотики і так далі. І я чула негативні відгуки про цю книгу саме через ось цю лінію історії, саме про те, який спосіб життя вів Тео, про цей алкоголь, наркотики, достатньо такі жорсткі сцени там є нецензурна лексика і так далі. Але мене ніякому разі не відвлікало це від читання, мені не було неприємно. Це просто частина історії. Настільки Донна Тарт майстерно і класно пише, і настільки цікаво читати. Іноді було просто неможливо відірватися від книги. І так, мені було дуже сумно читати цю книгу, я вже це сказала. Скажу це, напевно, ще разів 30 за сьогоднішнє відео. Тому що я настільки відчувала сум цього хлопця і якусь його розгубленість. І мені настільки було його шкода, і я дуже співчувала йому. В деяких моментах він мені абсолютно не подобався. Те, що він робить, те, як він поводиться. Що Тео, що його друг Борис, вони такі герої, дуже неоднозначні. Ти не можеш їх любити, але одночасно ти не можеш їх ненавидіти. Сприймаєш їх такими, які вони є. Зазвичай дуже прив'язують до героїв, особливо до головних. Але тут у мене не було такого, що я прям дуже їх полюбила, або вони мені дуже подобались. Якось було все дуже незрозуміло. В одні моменти ти їх ненавидиш, в інші моменти ніби їх і шкода, і ти співчуваєш. Це мені сподобалось. Мені сподобалось, як в емоційному плані на мене впливала ця книга. І вона змусила мене задуматись
не тільки про життя, про те, як важливо цінити своїх рідних, про свою родину і так далі, а ще й про те, наскільки мистецтво сильна штука, наскільки одна картина може змінити життя людини, і наскільки ти можеш бути сильно до неї прив'язаним. Мені просто неймовірно сподобались останні сторінки книги. Я читала в повному захваті, те, як там описуються фінальні події. І саме ці фінальні слова, фінальні сцени стали для мене якимось таким вибуховим просто моментом. Дуже, дуже гарно написано. Ця книга саме на емоційному рівні нагадала мені книгу «Несподівана вакансія» Джоан Роулінг. Я чомусь дуже добре запам'ятала, що там також була сюжетна лінія про складних підлітків, які там вживали алкоголь, наркотики, у яких було достатньо складне життя. І якось мені іноді перегукувались ці дві книги. Якщо ви бачили в інтернеті якісь негативні відгуки про цю книгу, то я вам раджу самим прочитати і зробити якісь свої висновки. Єдиний мінус для мене це все-таки, напевно, те, що настільки велика книга, вона не може тебе постійно тримати на цікавленості. Є якісь моменти, коли ти трошки випадаєш. До речі, по цьому роману скоро будуть знімати фільм, чи взагалі вже знімають, і мені дуже цікаво подивитись, що з цього вийде. Якщо ви читали цю книгу, то напишіть в коментарях ваші враження, мені буде дуже цікаво з вами поговорити про неї. І до зустрічі в нових відео. Бай!